У Бориса Подорожняка свого часу займався нині футбольний агент Дмитро Котик, який з теплотою згадує той період, коли завдяки тренеру він з головою поринув у світ гри мільйонів, закохався в неї і хоча до рівня видатного гравця він так і не доріс, втім університети наставника і вихователя, його мудрі поради допомогли юнаку відбутися у житті, знайти в ній власну стежину, перебороти усі труднощі і негаразди і стати тим, ким є на сьогодні. Это легендарный тренер, на котором не одно поколение профессиональных игроков воспиталось. Это человек, который всю свою жизнь посвятил футболу и отдал как бы, все свои годы детям и профессиональным игрокам. Приятно, что считать двух легендарных тренеров Федерации футбола. Как бы хотелось бы поблагодарить отдельно всех тех, кто принимал участие в этом турнире. Для молодых таких вот детей это очередной экзамен, это первые их игры, первые соревнования. Федерация футбола города Днепра уделяет пристальное внимание ветеранам, оказывается им помощь и поддержка. Ну и одна из главных задач Федерации футбола города Днепра – это помнить свои традиции, бережно их хранить. Поэтому сейчас вот в данном зале проводится пятый турнир в память Игоря Леонтьевича Ветрованова и первый турнир в памяти недавно ушедшего Бориса Давыдовича Подорожняка. Участвуют команды, ну, по 8 команд и в одном, и в другом возрасте. Для детей, многие дети делают тут первые шаги в футболе. Детские турниры, особенно вот среди самых маленьких возрастов, пользуются очень большой популярностью. Об этом свидетельствует и 2007 год рождения чемпионат города, в котором участвуют 17 команд. Ну, а по поводу структуризации, да, регулярно проводятся турниры Ветрогонова, турниры памяти Виталия Спиридоновича Мусиенко, там, где ребята уже выходят на большое поле. Ну и будет в ближайшее время, я знаю, организован турнир памяти Алексея Ивановича Садовникова в феврале месяце. Що стосується звітних змагань, то вони у першу чергу зазвичай своєрідне тренування з підвищеною відповідальністю, хоча варто тільки поглянути на перебіг подій у кожному без виключення матчі, щоб зрозуміти і переконатися, як малеча у цих поєдинках самовіддано б'ється за результат, а своїм запалом, жадобою до боротьби, шквалом емоцій, яким можуть позаздрити навіть професіонали, юні футболісти сповна компенсують все те, чому вони ще не навчилися, не опанували, але поліпшують щоденно з кожним наступним заняттям і тренуванням. Звісно, по завершенні турнірів організатори вшанують переможців і призерів, відзначать кращих, зрештою кожен з хлопчаків, які нині виходять на майданчик, особисту нагороду вже завоював і отримав самотужки, адже всі вони з головою пірнули у безмежний, захоплюючий і прекрасний вир світу футболу, від чого у захопленні і їхні найпалкіші уболівальники та прихильники – батьки. Очень нравится ему, и мы видим, что у него очень получается. Поэтому как бы, мы очень довольны, потому что ему комфортно в этом спорте, а нам, родителям, вместе с ним.